Новогродівка стає привидом. З кожного населеного пункту громади, де ще є діти, їх вивозять. Черговим евакуаційним потягом мешканці прифронтових населених пунктів Донеччини вирушають у більш безпечні регіони. 149 колаборантів виявлено з початку 2024 року. Галина Прищепа розповіла про поточну діяльність СБУ в Донецькій та Луганській областях. В мурноградських сімейників 33 тисячі задекларованих пацієнтів. Частина з тих, хто ще в місті, постійно приходить на прийом до своїх лікарів. І ті в умовах наближення фронту працюють. У Добропіллі оновлюють сміттєві баки. Нові контейнери громада отримала безкоштовно в рамках благодійної допомоги. І зараз ведуть роботи по їх встановленню. Ловити і для продажу, і для власних потреб не дозволяється. З 5 серпня в Україні розпочалась сезонна заборона на вилов раків, у яких саме почалась линька. Новогродівська громада евакуюється. Ще на початку тижня в ній залишалось близько 300 дітей. Але кожного дня з кожного населеного пункту, де ще є діти, їх вивозять. Мешканці звертаються на місцеві гарячі лінії, за ними приїжджають. На евакуаційні поїзди вивозять людей, автобусом заїжджають волонтери. Все працює, все людей вивозять. Евакуація проходить дуже так небезпечно, але все робимо. Рейсові автобуси не ходять, міські теж, так? Вже, Міські ні, рейсові ні, тільки евакуаційні. Вже дрони літають, дуже небезпечно. Місто стає приводом. Сімейні лікарі, крім одного, вже релокувались, інші фахівці теж. Медики намагаються бути в області, що поруч і що прийняла більшу кількість переселенців з окровавленого сходу, який так важко вирвати всім з серця. Дуже не хочеться покидати домівку. Це є в кожному серці, у кожній людини. Ніхто не розуміє, що треба їхати, але виїжджати, евакуюватись треба. Це небезпека людей, а ще це допомога нашим захисникам. За ці 2,5 роки Покровськ став справжнім евакуаційним хабом усієї області. Тут приймають переселенців з найгарячіших точок, які потім вирушають до інших областей у пошуках більш-менш спокійного життя. 6 серпня розпочалася безкоштовна евакуація громадян до Рівненської області. Серед тих, хто нині вже зайняв своє місце в автобусі, пані Тетяна. Каже, першочергово думала про донечку, коли приймала складне та болюче рішення поїхати з Донеччини. 14 років нашій Дарині. Страшно залишатися там далі, тому всією родиною виїжджаємо. Бабуся наша довго не хотіла, але останніми днями стало вже нестерпно перебувати у Михайлівці. Вибухи постійні, більшість магазинів зачинені, навіть гроші вже неможливо зняти. Через безпекову складову запроваджено примусову евакуацію дітей з Мирноградської, Селидівської, Курахівської, Гродівської, Іллінівської та Новогродівської громад. Вже всі виїхали абсолютно. Всі друзі, які там у мене були. Взагалі настрій 50 на 50. Дуже переживаю. Лінія фронту наближається. Покровський напрямок нині є одним з найзапекліших. За подіями, які розгортаються тут, уважно спостерігає не тільки вся країна, але й увесь світ. На жаль, ситуація змушує людей пакувати валізи. Пані Ольга міцно тримає в руках синенький кошик. Каже, у ньому маленькі кошенята, тому боїться навіть трохи його відкрити, аби раптом не вистрибнули. Дуже тяжко. Залишити свою рідну домівку я нікому не побажаю. А що робити? Вже хата тряслася. Такі обстріли сильні були. Співробітниця міського управління соціального захисту населення перед відправкою роз'яснює певні деталі, аби людей трохи заспокоїти. Каже, що їх зустрінуть, забезпечать безкоштовним житлом у комунальних закладах або приватних будинках. Також надаватимуть гуманітарну допомогу, психологічну та медичну за потребою. Це була моя перша поїздка. Це перша моя поїздка. Я взагалі з міста ніколи не виїжджала. І ось це свого роду пригода для мене, хоча б цього точно не хотіла. Ідемо зараз з тіткою та бабусею. Трохи пізніше мама також долучиться. Транспортувати громадян з евакуаційного хабу допомагають також і благодійні фонди. Для людей з інвалідністю функціонує окрема спеціальна автівка. Інших підвозять завдяки досить комфортним жовтим бусам.
Цих людей ми доставляємо автобусом до залізничного вокзалу. Така евакуація. Зараз у нас задійснено 2 автобуси кожних 8 днів. Вже на пероні допомагають людям донести торбинки до вагону, рятувальники та представники муніципальної служби правопорядку. Речей багато, адже із собою люди намагаються прихопити все найнеобхідніше. Хтось заздалегідь надіслав пакунки поштою, аби вже забрати їх на місці. Дуже тяжко, дуже. 7 серпня 2023 року була зруйнована квартира. І після цього думки такі, що треба уїжджати. Зараз з ким ви виїжджаєте? Розкажіть. Зараз я відправляю крісну свою, це моя друга мати, а потім ми з'їжджаємо. В Львові є там родичі, рідні, а далі в Латвії там теж. Рідня. Тобто далі плануєте за кордон вже їхати? За кордон. До Покровська, який вважався відносно тиловим від початку повномасштабного вторгнення, до лінії фронту приблизно 15 кілометрів, тож саме час для евакуації. Вместе з мужем. Разом з чоловіком вирішили, що вже нікуди відтягувати. Ми прямуємо до Тернополя. Там брат живе. Допоміг знайти домівку. Будемо орендувати. Ну і кицька з нами також. 9 років живе. Залишати шкода. Це вже частина родини. Пасажири цього потягу зараз точно хвилюються, адже не знають, що чекає на них у майбутньому. Але прагнуть врятувати себе та своїх близьких. Кожен сподівається, що їх гостинно зустрінуть на заході країни. І вірить, що обов'язково повернеться додому. Евакуаційний потяг, яким можна дістатися у безпечніші регіони країни, відправляється з Покровська раз на тиждень. З початку 2024 року оперативні співробітники СБУ викрили, а слідчі повідомили про підозри 44 навідникам, які працювали на користь Росії. Під пильною увагою СБУ завжди знаходяться інформатори, зрадники, колаборанти. Ми протягом цього року повідомили про підозру колаборантів з числа силовиків 12 особам. Колаборанти від освіти отримали підозри від нас 30 осіб. З початку року головним управлінням СБУ в Донецькій та Луганській областях повідомлено про підозру 149 колаборантам, серед яких громадяни, що обіймають керівні посади в окупаційних адміністраціях. Так, досудовим розслідуванням встановлено факт скоєння злочину колишнім очільником телеканалу «Юніон». СБУ задокументувала злочинну діяльність пропагандиста з окупованого Донецька. Зловмисник очолив республіканський медіахолдинг та здійснює контроль над телевізійними та друкованими ЗМІ на окупованій території Донецької області. Встановлено, що до цієї структури увійшли більше 20 так званих державних окупаційних засобів масової інформації і один видавничий дім. Управління СБУ продовжує викривати та документувати протиправну діяльність колаборантів керівної ланки незаконних збройних формувань. Підозру від Служби безпеки України отримав міністр транспорту ДНР, який сприяє окупантам у будівництві залізничної колії між Росією і захопленими територіями Донеччини. За його вказівками було збудовано залізничну гілку між Ростовом, Донецьком і Маріуполем. Окупанти мають намір під виглядом пасажирських потягів дозволити рух військових ешелонів. Запуск такого сполучення, ми всі розуміємо, може забезпечити стабільне постачання окупаційного угруповання солдатами, боєприпасами та їжею не тільки в Донецькій області, але й в Херсонській і Запорізькій. Слідчі повідомили йому про підозру за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. З 2014 року Служба безпеки України пліч-опліч зі Збройними силами України та іншими підрозділами Сил оборони стоїть на захисті нашої держави. Основним нашим бойовим і найкращим бойовим спецпідрозділом є Центр спеціальних операцій «Альфа» СБУ, який робить великий внесок у нашу майбутню перемогу. Бійці спецпідрозділів проводять унікальні спецоперації, які змінюють ход хід війни. Вони воюють як на лінії фронту, так і проводять спецоперації глибоко у ворожому тилу. Воїни ЦСУ виконують надскладні завдання у найгарячіших точках і мають дуже великий бойовий досвід і результативність дуже високу. Пані Галина наголосила, для мотивованих людей, бажаючих збільшити статистику ворожих втрат, двері в спецпідрозділ завжди відкриті.
Тільки за останній тиждень було вражено 21 танк, 34 броньовані бойові машини, 36 артилерійських систем РСЗВ, 316 одиниць автотранспорту, 24 безпілотних літальних апарати, 158 ворожих позицій та укріплень, 4 склади з боєприпасами і 3 склади з паливно-мастильними матеріалами, а також знищено 345 окупантів. Бійці «Альфи» – універсальні воїни. Вони і розвідники, і навідники, і оператори дронів, і снайпери, і медики, і штурмовики. Крім того, командири спецпідрозділу не лише стратегічно планують спецоперації, але і на рівні зі своїми солдатами воюють і знищують ворога. Мирноградські сімейні лікарі працюють в місті. Вони ведуть прийом в умовах, в яких зараз живе весь маленький, розбитий росіянами Мирноград. Скажи, будь ласка, страшно зараз? Ну, зараз, поки є робота, поки є люди, поки ми як-то відволікаємося на те, що є робота. Але, звісно, коли чуєш всі ці звуки і розумієш, що наближається лихо і нікуди від цього не дінешся, ну, мабуть, так. В кабінеті лікарки забиті вікна. Після чергового обстрілу міста вона дізналась про пошкодження і цієї амбулаторії. І такий ранок, коли отримуєш новину про руйнування робочого місця, у неї не перший. Ми приїхали, техніка все було уціліла, але все було скло розбите на полу. Прибирали, якщо зрівнювати з амбулаторією, яка була в нас, наше місце роботи на Молодіжному, там, звісно, було все набагато гірше. В Мирнограді розбита амбулаторія сімейної медицини, де обслуговувались мешканці трьох найбільш заселених частин міста. Всі сімейники, що працювали там, приймають пацієнтів в центральній амбулаторії. З міркувань безпеки призупинено очну роботу амбулаторії у мікрорайоні Західний. Там працювало 3 лікаря. На сьогоднішній день ці 3 лікаря працюють дистанційно в місті Кропивницький і приймають там жителів нашої Мирноградської територіальної громади та всіх ВПО, які тимчасово знаходяться в місті Кропивницькому. Своїх пацієнтів з рідного міста, що не знаходяться в Кропивницькому, приймають дистанційно. Можуть виписувати рецепти, консультувати і відкривати лікарняні на 5 діб. Мирноградський центр первинної медико-санітарної допомоги поки працює, але при погіршенні ситуації його релокують. Плануємо перевозити наш центр, Мирноградський центр первинної медико-санітарної допомоги, в місто Кропивницький за адресою вулиця Чмеленка, 73. У мирноградських сімейників 33 тисячі задекларованих пацієнтів. Частина з тих, хто ще в місті, постійно приходить на прийом до своїх лікарів. І ті в умовах наближення фронту, постійних обстрілів і біди, що наближається, працюють. Скажіть, будь ласка, як зараз сімейна лікарка може працювати в Мирнограді? Зараз сімейна лікарка працює у штатному режимі. Ми приймаємо пацієнтів. Ну, більшість, на жаль, звертаються. Це люди похилого віку, тому що вони опинилися в дуже важкій ситуації. Це ми виписуємо доступні ліки, надаємо медичну допомогу з вимірювання тиску та призначення лікування. Тобто ми зараз працюємо в штатному режимі. Всі ті процедури, котрі ми проводили раніше, це лабораторні якісь показники, консультації спеціалістів, ми проводимо в повному обсягу. Кожному пацієнту, що приходить до амбулаторії, віддають медичну картку та листок щеплень. При релокації сімейної медицини з Мирнограду картки вивезуть. Скажіть, будь ласка, звертаються за картками? Звертаються. Да, карточки забирають, і дітей забирають, і дорослі забирають карточки. Масово приходять, забирають. Всі амбулаторії, всі записуємо журнали, віддаємо на руки карточки. Ну, по відчуттям, скільки вже забрали? Та, забрали вже багато карточок. Уже стілажі освобождаються, карточок багато. Багато дітей позабирали, дорослі забирають. Всі питаються, як приходять, спрашують, родственники приходять, забирають карточки. За границю забирають, відправляють, і до нас відправляють, забирають. Реєстратура працює кожного дня. Картки віддають під особистий підпис. Ще є час, щоб забрати свою документацію і вивезти її з Мирнограду. І подяка всім, хто не залишає міста і мирноградців наодинці з бідою.
У Добропіллі оновлюють сміттєві баки. Нові громада отримала безкоштовно в рамках благодійної допомоги від організації, що сприяє розвитку громад на сході країни. Від благодійної організації New Way безкоштовно на Добропільську громаду були отримані контейнери для твердого побутових відходів в кількості 110 штук. 50 штук на місто Добропілля, 60 на місто Білицьке та село Водянське. Зараз ведуться роботи по заміні старих контейнерів. Нові баки вже встановили на вулицях Ремінного та Незалежності і у провулку Санаторний. Старі, які ми продефектуємо, подивимось і будемо усиляти ті контейнерні майданчики там, де їх треба додати. Люди кажуть, оскільки діє заборона на спалювання сміття, контейнери подекуди були переповнені. Тепер сподіваються на покращення ситуації. У нас є один бак на дві вулиці. Сусідньої несуть, і люди ще під'їжджають, з автівок викидають. І там он два баки стоять, і теж заповнені. А зараз осінь прийде, буде ще листя, трава. І куди їх? Працівники служби єдиного замовника, які займаються вивезенням сміття, кажуть, євробаки металеві, трохи важчі у роботі, але підходять до наявних сміттєвозів та й слугуватимуть довше. Зовсім інша ситуація буде, не було такого, як з пластиковим баком. Таке собі. Буває, насиплять до верха чимось. Навіть той самий строїтельний мусор, таке. А потім вже ж ламається бак, вони потім возмущаються, кажуть, що це таке. Прохання до наших мешканців міста, до нашої громади – все-таки берегти майно нашої громади. Використовувати тільки для твердопобутових відходів, не розмальовувати, не витягувати, не ламати. Найближчим часом нові євробаки з'являться на вулицях Добропілля та громади, а служба єдиного замовника нагадує жителям про необхідність укладати договори на вивезення твердих побутових відходів та не забувати сплачувати за отримані послуги. У водоймах Донеччини мешкає один вид раків – звичайний річковий довголапий. Червонокнижні раки не зустрічаються, каже інспектор рибоохоронного патруля. Але з метою збереження цих істот на території України щороку приймаються певні заходи. І Донецька область не виняток. Заборона на вилов раків починається взимку, на виношування ікри, і закінчується 30 червня. Друга галинка починається з 5 серпня по 20 вересня, і також заборона починається в грудні. Наступна. Линька раків – природний процес, під час якого раки скидають старий панцир і формують новий. У цей період вони стають менш захищеними, малорухливими і більш схильними до захворювань. Тому заборона на вилов позитивно впливає на їх виживання та збільшення чисельності. Тож інспектори посилюють контроль за дотриманням громадянами правил. У 2024 році на території Покровського району в період нерестової заборони було виявлено громадянина, який виловив понад 6 кілограм раків і чим завдав збитку більше 300 тисяч гривень. За даним фактом порушення була відкрита кримінальна справа. Раки добре очищують водойми, харчуючись залишками рослини тварин. За це їх часто називають санітарами. Втрата цієї ланки може призвести до серйозних екологічних проблем. І краще заборонами не нехтувати. За адміністративне правопорушення штраф передбачений від 340 до 680 гривень. За кримінальну відповідальність передбачений штраф від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Також передбачений умовний термін від року до 3 років позбавлення волі. М'ясо річкових раків дійсно корисне та містить найважливіші поживні речовини. Це цінний делікатес. Дмитро Голуб каже, оптимальний період для вилову – це жовтень. Поза межами заборони дозволено виловлювати раків ручним способом або раколовками дозволених видів у кількості 30 штук на одного ловця з мінімальним розміром 10 см особина. Станом на зараз популяція раків в Україні на досить низькому рівні, тому Донецький рибоохоронний патруль намагається періодично влаштовувати на водних об'єктах рейди. А ось риболовля нині дозволена і сезон у самому розпалі. Нагадуємо, що у цей період дозволено вилов риби з гальною кількістю гачків не більше 7 штук, та добова норма вилову не більше 3 кілограмів та одної особи трофейної рибини на ловця.
Інспектори закликають усіх професійних рибалок, любителів та промисловиків дотримуватися зазначених норм, аби біологічний баланс в екосистемах зберігався.